Цей будинок знаходиться практично у центрі Полтави, за адресою вулиця Європейська, 65. На першому поверсі, як ви бачите, відсутня шибка, а зараз на вулиці 17 градусів морозу. Із грудня 2019 року приміщення на першому поверсі орендує громадська організація «Твій соціальний захист». Воно конче потребує ремонту. Клопоту додала й низька температура, що панує впродовж уже майже тижня. 20 сімей, які на сьогоднішній день замерзають без опалення, не мають води. І в мене таке враження, що просто ця людина, орендатор, він не розуміє, що як це важко, і неможливо жити в приміщенні, в холодному приміщенні. Падає температура в квартирі. Тобто ми обігріваємось як можемо. Через електропостачання вмикаємо пристрої, які обігрівають квартиру. Але цього недостатньо. У мене маленька дитина, і мене ця ситуація не влаштовує. Я боюсь включати котел, упаде тиск котла, і чим це все буде чарівати? До кого нам звертатися? На даний момент замерзли стояки з водою, і в квартирах нема води. У нас індивідуальне опалення, і якщо впаде давлення в котлах, то людям нічим буде додати напори і розмерзнуться навіть батареї в квартиру. Голова ОСББ «Європейський» Олег Токаренко каже, до орендодавця зверталися неодноразово. Втім, ремонтувати приміщення ніхто не поспішав. Ми звертались до громадської організації усно, вони казали, хорошо, потім. А тепер вже, як настала зима, вони просто сказали, що зимою вони не будуть, будуть ремонтувати, можливо, вже літом. Тут головна претензія до орендатора. Якщо ти не здатний орендувати в нормальному стані це приміщення, позбав нас цієї проблеми. Віддай комусь, хай люди займаються, хай орендують. Центральне місце в місті Полтава. Як так багато років немає орендатора? Притому він є. І в цьому проблема. Ми зв'язалися телефоном із керівником громадської організації, яка орендує приміщення у будинку по вулиці Європейській. Обіцяє, деякі роботи почати виконувати вже найближчим часом. Ми позакриваємо вікна по можливості, і зможемо, і утеплимо стояк. Це все, що ми зможемо зробити. Що там буде далі, ми не знаємо, тому що це мороз. Воно без істочника тепла, воно горіть не буде. Електроенергії там нема, отоплення центрального там нема. Все відрізано. І вже давно. Як швидко ви плануєте провести ці роботи? Я думаю, що завтра цим займуться вже. Поки що ж 20 сімей ще залишаються заручниками орендодавця і морозу. Ми й надалі слідкуватимемо за цією ситуацією. Анатолій Васильович, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».